Понеділок, 24 жовтня. У студії телевізійних новин Миколаївщини сьогодні працюю я, Віолетта Арутюнян. Про події Миколаєва та області дивіться прямо зараз. Миколаїв поступово підключають до тепла, втім проблеми залишаються. Жителі мікрорайону Широка Балка наводять приклади самоорганізації всьому місту. Як саме, дивіться далі. Йосич і розвіртуалізація. Що спільного? Про ці та інші події більш детально. Дивовижна працьовитість міських посадовців. В суботу пізно ввечері відбулось засідання оперативного штабу з підключення міста до централізованого опалення. 10 вечора. Мала зала Миколаївського міськвиконкому повна. Посадовці різних рівнів чекають початку екстреної наради. Кожен готується звітувати по своєму напрямку перед головою Миколаївської облдержадміністрації Олексієм Савченком, який висловив бажання, поки керманич міста у відрядженні, взяти участь у засіданні. Першим звітував директор департаменту житлово-комунального господарства Андрій Палько. В першу чергу губернатора хвилював стан підключення житлового масиву до опалення та загальна динаміка робіт. На 22 годину підключені до централізованого опалення 1500 будинків різної форми власності. Ми продовжуємо роботи по запуску. Тобто зараз майже залишилося 5 котельних по облтепу для запуску. І ми набираємо параметри котельних, які були запущені сьогодні, Киановська і НГЗ. Тому ми продовжуємо роботи по запуску, люди працюють і ночі, і в день завтра теж виходять всі. Я навіть хочу подякувати. Я був особисто, я бачу, люди працюють. Вже, так би мовити, в роках, але люди працюють. Я дуже вдячний, так відбувається від душі. Знаєте, люди працюють, мені подобається. Ніхто не відсторонився, намагається зробити, як на мого краще. В планах директора департаменту було вже в неділю ввечері на 99% закритий житловий масив. Залишаться поодинокі об'єкти, де сталися пориви тепломережі. Я хочу доповнити, ми повинні розуміти, що учитывая температуру наружного воздуха, многие ОСМД из опыта будут ждать до 1 ноября. И даже получив наряды, у них есть приборы учета, они могут не запускаться. То есть это не техническая причина, это их воля. Не, ну те, що це їх воля, будь ласка, але щоб вони роз'яснювальну роботу вели серед населення, щоб населення чітко уявляло, що це не ви. Понятно. Тому що населення постійно щось трапляється, да? Вони не кажуть, що це влада винна. Тому я дуже прошу, будь ласка, роз'яснювальну роботу проводьте. Кожен з начальників департаментів прозвітував про свій сектор, скільки підключено і які проблеми існують на даний час. Савченко задоволений. І дивіться, сьогодні субота, і ви тут сидите і працюєте, і навіть відповідаєте. Відповідайте, мені подобається. Чому? Динаміка нормальна, але не підведіть, будь ласка. Наступне засідання оперативного штабу вже за участі міського голови Олександра Сінкевича відбулось в неділю. Втім, варто зазначити, що сподівання Палька не виправдались. Його обіцяні 99% об'єктів міста до опалення не підключені. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. З сьогоднішнього дня учні кількох шкіл Миколаєва вимушені були піти на канікули за тиждень до їх офіційного початку. Сталося це через проблеми на теплотрасах, які ведуть до закладів. Зараз тривають роботи по усуненню пориву, який стався вночі 20 жовтня на 3-й Слобідській, між вулицями Заводською та Кузнецькою на магістралі Миколаївської ТЕЦ. Ремонт відбувається чи не цілодобово, втім, може бути тривалим. Як повідомила начальник Миколаївського управління освіти Ганна Деркач, осінні канікули оголошені в школах номер 61 та 3, а напередодні подали теплоносій до школи номер 64, що в мікрорайоні Північний, і 44 в Кульбакіно. Звісно, температурний режим там ще не відповідає санітарним нормам. За оперативною інформацією департаменту ЖКГ, 24 жовтня теплоносій подано на всі школи, дитячі садки, лікарні, позашкільні установи, музичні і спортивні школи, об'єкти соціальної сфери. Опалюється 1609 будинків комунальної власності. Втім, багато ОСББ відкладають пуск тепла до 1 і 5 листопада, аби заощадити.
Працівники медичного центру Миколаївського морського порту скаржаться на неадекватне ставлення керівництва підприємства до них та до всього колективу порту. Подробиці озвучили сьогодні на зборах в медцентрі. Як свідчать медики та представники профспілок колективів Миколаївського порту, після приходу в червні цього року до керівництва порту нової команди, атмосфера в колективі різко погіршилась. Особливо обурює їх досвід спілкування з очільниками так званого антикорупційного відділу порту, яким керує Володимир Пінькас, донедавна начальник Херсонського обласного управління Державної пенітенціарної служби. Чим повинна займатися антикорупційна група створена? Ну, вона абсолютно не тим займається. Вона займається тим, що переслідує людей, вона людей допитує, вона шантажує, вона принижує людські їх достоїнства. Це те, що ми пережили. Іде повальне звільнення спеціалістів, іде повальне звільнення людей, які пропрацювали на підприємстві десятки років. Останньою краплею, що змусила колектив медцентру бити на сполох, стали звинувачення в корупції на адресу головного лікаря Ірини Матвієвої. А минулої п'ятниці, коли вона перебувала на судовому засіданні у зв'язку з таким звинуваченням, до медичного центру завітали портові борці з корупцією та взялися обробляти працівників закладу. Зачіпкою стало повідомлення про те, що в колективі збирали кошти на придбання гігієнічних засобів. До речі, суд тієї п'ятниці визнав, що головлікар медцентру не може бути суб'єктом корупційних дій, оскільки не розпоряджається бюджетними коштами. Логічно припустити, що основною метою таких дій керівництва порту є бажання замінити функціонерів в усіх підрозділах на своїх, так би мовити, людей. Адже в керівних ланках порту практично не залишилося тих, хто були на цих посадах ще півроку тому. У цих пришельців, варягів, ціль одна – розвалити наш філіал. Ведь на тому ж совещанні міністра заявили, що у нас очень большой рост грузооборота. У нас многомиллионные доходы и чистая прибыль. И вместе с тем премии выдаются копейками. Подняли зарплату в мае на 5,5%. Это вообще где-то слышно. В Одесском порту на 37% подняли зарплату. Керівник найбільшої в порту профспілки намагався доносити турботи і проблеми портовиків до профільного міністра інфраструктури. Марно. Наразі має лише обіцянку від народного депутата Бориса Козиря, що той запросить голову Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка разом зустрітися з портовиками. До речі, одним з проявів дивної кадрової політики Міністерства інфраструктури є досі невиконане рішення суду, прийняте ще в червні цього року. У нас з вами є на сьогоднішній день легітимний начальник філії. У нас є рішення суду, по якому Іванюк встановлений в должності. І давайте, мабуть, пригласимо нам сюди міністра і спросимо, чому до сих пор він таки не встановлений в должності. Участь в зборах брали і ті портовики, котрі сьогодні захищають нашу країну зі зброєю в руках, ті, хто пройшли АТО. Ті, чию техніку портовики ремонтували від початку бойових дій, і ті, кого нинішнє керівництво порту ігнорує. З 2014 року більше 50 днів техніки встановили. Безплатно, вихідні дні після роботи. І цих людей, мотористів, спеціалістів екстра-класу, їх зараз за те, що вони підійшли до техніки, заставляють писати об'яснительне. Їх не пускають, дають по рукам. Цих людей притісняють. Особливо гостро звучать запитання портовиків, учасників АТО. Вони цікавляться, навіщо гинуть наші хлопці на Сході, якщо тут, в мирному Миколаєві, знущаються з їх рідних та колег, а порт намагаються знищити. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Члени садового товариства «Соснове», що неподалік села Баловне Новоодеського району, звернулись по допомогу до журналістів. На думку людей, керівництво товариства незаконно встановило шлагбаум і стягує гроші за в'їзд. В ситуації, що обурила людей, і в конфлікті, що виник, намагалася розібратися наша знімальна група. Родина Олени Шишкіної вже багато років має дачу в садовому товаристві «Соснове». Років 5 тому, за словами жінки, на обох в'їздах на територію товариства поставили шлагбауми, аби припинити проїзд великовантажного транспорту. Та нещодавно жінка приїхала на дачу з дитиною. Та проїхати на територію садівництва не вдалося. Невідомо, звідки взявся охоронець і заборонив їй в'їзд. Я говорю, як?
на каком основании вы не пропускаете. Вы не имеете права проехать, у вас нет пропуска. Вы должны, значит, взять этот пропуск в правление. Показал объявление, которое, значит, единоразовый пропуск стоит там 5 гривен, а это на легковую машину, на грузовую 15. То есть, если вы хотите въехать на свою территорию, вы должны платить за въезд. Так як без перепустки на територію садового товариства не заїхати, ми разом з Оленою та її родиною, власницею дачі за документами є її мама, поїхали подивитися, що ж там відбувається. Охоронець перевірив перепустку Олени, відкрив шлагбаум. На будь-які наші запитання мовчить. Але наш приїзд не залишився непоміченим. Все правління в одну мить із зали для засідань перемістилося на поріг будівлі. Ви будете показання давати? Знаєте, що це таке? Мальчик. А почему успокойся, потому что твоя угроза может укоротить тебе жизнь. Засідання правління чомусь терміново було завершене. Ані голова, ані секретар товариства не погодились відповісти на наші запитання. Нічого я не буду говорити. Ні коляка. Є секретар. Все, інтерв'ю закінчено. За них пояснювали ситуацію, що склалася, члени правління, секретар засідань та електрик. Члени правління пояснили, місцеві садоводи-власники машин мають постійні перепустки. Якщо власник ділянки хоче заїхати на територію товариства іншим транспортом, бере одноразову перепустку. Цікавим залишається той факт, що на одноразових дозволах стоїть печатка «Внесок на відшкодування ремонту доріг». На ремонт дороги таким образом збираються гроші. А дорог, каких дорог именно? Наши внутренние, дачные. А там же земля. А вы знаете, как они разрываются? Это же надо потом будет нанимать грейдер, вот Игорь Павлович вам расскажет, который равняет это все. Иначе это просто вот такие ухабы, и ездить по ним невозможно. Як запевнюють члени правления, це рішення було прийнято на загальних зборах самими садоводами. Или же мы будем поднимать, вот, вводить это в статью наших расходов, ремонт дороги. Или вот таким образом мы. Ну почему бабушка, которая не имеет никакого транспорта, должна вот в членские взносы ей вносить вот этот ремонт дороги? Согласитесь? Из членских взносов нет. Это изъято? Конечно, этой статьи членских взносов нет. Правильно, Игорь Павлович? Это только за счет вот этого. Это общество, в которое вы просились вступить. И вас приняли в это общество. И это общество, понимаете, если вы вступили, это общество может вас исключить со своего общества. За что? За нарушение, которое вы делаете. А в уставе четко прописано. Не заплатил. В течение года. Продадим, если надо. Родина Шишкіних розповідає, члени правління залякують місцевих жителів відключенням світла, аби ті слухались і не бунтували. Саме так було і у сусідів родини через конфлікт з секретарем садового товариства «Соснове». Люди 2 роки судились, і був, значить, суд апеляційний, який дав їм рішення ухвали суду, де чітко написано, що представители соснового товарищества не имеют права отключать людям свет. Это только может облэнерго. И то, если вы задолженник или там что-то повредили счетчик. І це тільки квіточки. За словами садоводів, постійні правопорушення правління садового товариства «Соснове» вже поперек горла. І, ймовірно, скоро терпець урветься. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Чимала частка території Миколаєва – це приватний сектор. Годі й казати, який там стан доріг. Які варіанти вирішення проблеми винайшли місцеві жителі у Широкій Балці – далі у наступному репортажі. Ситуація, яка склалась навколо доріг приватного сектору, зріла не одне десятиріччя. Грунтові дороги, відсутність централізованої системи зливових стоків, чимала загальна площа і хронічна нестача фінансування – все це вкупі призвело до того, що дороги в такому жахливому стані. Це можна устранити з допомогою бушної асфальтової крошки. Це відфрезерований з великих магістральних вулиць асфальт, він знімається грейдером, который проходит перед укладкой асфальта и укладається на підготовлену дорогу, після чого трамбується спецтехнікою. Все. Найскладніше було в межах чинного законодавства організувати злагоджену роботу структур, котрі цю крихту знімають та зберігають, і підрядників, котрі спроможні надати відповідну спецтехніку. Усі необхідні дозволи з боку міської влади були отримані. З августа цього місяця
городская власть выдала постановление 730, в котором разрешила местным администрациям по запросу от себя или же от местных жителей выделять бесплатно, бескоштовно в дар эту асфальтовую крошку. Економічна складова такого вирішення проблеми мінімальна, адже матеріал, асфальтна крихта, надається безкоштовно. Завдяки потугам небайдужих городян до справи підключили спецтехніку підрядників. Залишається організувати населення мікрорайону для підготовки дороги. Ми провели зібрання по тим вулицям, де предварительно спланували і договорилися, що потрібно буде укладати цю крошку. Провели зібрання з жителями. Жители откликнулись на наше предложение и приняли активное участие. Мы можем даже наблюдать сейчас, за нами работает техника. Они организовали эту работу техники, сами принимают активное участие. Вот. Наше дело было всего лишь организовать доставку крошки. И теперь жители Широкой Балки могут свободно ездить автомобилями. Девушки могут ходить на каблуках, и мамы с колясочками могут ездить в местное отделение поликлиники. Это, собственно, и была наша основная задача – провести дорогу к поликлинике со стороны Широкой Балки. Отже, перший позитивний досвід у напрямку благоустрою доріг приватного сектора є. Більш того, асфальтної крихти на складі чимало. Залишається взяти цю ініціативу на озброєння усім, хто живе у приватному секторі. Денис Костенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітниками Державної служби з надзвичайних ситуацій знайдено тіло відомого миколаївського фотографа Юрія Піршина, який 8 жовтня випав з яхти у річку Південний Буг в районі Варварівського мосту під час фотозйомки. За словами очевидців, через погодні умови фотограф не втримався на плавзасобі та впав у воду разом із фотоапаратурою. Присутні на яхті намагалися врятувати потопаючого та кинули йому рятувальний круг. Але, на жаль, фотограф не встиг дістатися до нього та під вагою мокрого одягу та техніки зник під водою. Пошуки Юрія Першина тривали більше 2 тижнів. 23 жовтня о 15:15 під час чергового обстеження поблизу берега річки Південний Буг рятувальники знайшли тіло загиблого без ознак насильницької смерті. Юрій Першин – відомий миколаївський фотограф. На його рахунку 4 персональні фотовиставки. Він – кандидат в члени Національної спілки фотохудожників України, член Народного фотоклубу «Корабель» імені Бориса Панова. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Церемонія прощання з Юрієм Першиним відбудеться 25 жовтня о 12 годині в залі ритуальних подій на перетині вулиць Перша Слобідська і Велика Морська. Цими днями в селі Актово Вознесенського району відбувся фестиваль-ярмарок. У ньому брали участь туристи, які приїхали на екскурсію до Актовського каньйону. Чому це місце вважають унікальним, дивіться у наступному матеріалі. Актовський каньйон – найкрасивіша територія Національного природного парку «Буйський гард». Ці місця визнано одним із 7 чудес України. Глибина каньйону – до 50 метрів, а площа – понад 250 гектарів. Це унікальний комплекс лісової та водної екосистем, ансамбль скель та гранітних валунів. Єдиний в Європі каньйон, який в мініатюрі дуже схожий на знамениті каньйони Північної Америки. Поруч є такі маркери, як вікові каньйони, як біографія Скаржинського, як його ліс, який даний нам в спадок. Актовський каньйон – один із найстаріших каньйонів України. Це чи не найдавніший клаптик суші Євразії, який виник понад 4 мільярди років тому. Є версія, що вулкан, який створив рельєф каньйону, досі до кінця не охолов, адже на скелях іноді навіть взимку квітнуть фіалки. Також на цій території є чимало археологічних пам'яток. Саме в цьому місці знаходився сакральний центр Великої Скіфії. Саме тут легендарний Віктор Скаржинський прагнув створити свій присвітлий рай. І дуже тішить, що сьогодні в Актовський каньйон приїздить все більше туристів.
Це шанувальники екстриму, скелелази та альпіністи, а також ті, хто прагне усамітнитися і насолоджуватися тишею. Каньйон розташований на річці Мертвовод. Водойми та скелі утворюють унікальний мікроклімат, який відрізняється навіть від того, що за кілометр звідси. Дихаєш на повні груді, насолоджуєшся. Можна багато-багато часу тут проводити, ходити і насолоджуватися емоційно і, мабуть, заряджатися тою енергією землі, цього каміння, тої природи, яка надихає. А ще ці місця називають «Малий Крим» через схожість із Великим Кримським каньйоном. Я сюди приїхав перший раз і мені дійсно тут подобається. Ніколи не думав, що у нас на Україні є такі красиві місця. Тут дуже гарно, дуже. Просто аж дух захвачує, як тут гарно. Інфраструктура тут не розвинена, але неподалік село Актово, де завжди раді гостям. Чи не кожні вихідні для туристів у селі організовують ярмарок. Наші хазяйки дуже всі готувалися, дуже старалися. Ми тут представляємо страви, які готують у нашому селі. Випічку, вертути, плачинди, крученики, вироби з м'яса. Нам дуже радісно, що наше село знають і в Миколаївській області, і за межами Миколаївської області. Ми дуже раді всім гостям, які приїжджають. Майже кожні вихідні і помимо вихідних кожного дня приїжджають екскурсії із різних куточків України. Доїхати з Миколаєва до Актовського каньйону можна, скориставшись послугами туристичних фірм, або ж на автобусі до Вознесенська, далі півгодини їхати маршруткою до села Трикрати. Звідти на таксі до села Актово. Тетяна Бакоцька, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. Творчий вечір відомого миколаївця Юрія Любарова відбувся в одній з найбільших бібліотек міста. Йосич постав перед публікою не як посадовець або директор, а як звичайна творча людина. Раз на місяць обласна бібліотека імені Олексія Гмирьова проводить вихідний день бібліотеки. Зазвичай на такі заходи запрошують творчу інтелігенцію – художників, поетів, музикантів тощо. От в цей раз відділ краєвідіння вирішив пригласити Юрія Лібарова, Йосича, к нам на зустріч, таку, яку ми назвали «Весела розвіртуалізація». То що ж означає розвіртуалізація? Смисл от в чому. Це така от буде небольшая веселая развиртуализация, поскольку мы со многими знакомы через Facebook, читаем друг друга, смотрим, что происходит, кто-то пишет авторские вещи, кто-то просто свою жизнь. Вот. Ну вот возникла такая идея собраться в живом кругу, пообщаться, почитать, попеть. Охочих познайомитися з творчістю Йосича та з ним особисто виявилось чимало. В творчій програмі Юрій співав, читав вірші, п'єси. Домінували, звісно, веселі та позитивні вірші та пісні. Не стали б він моложе, ой-ой, сіли покидають, ой-ой, зуби випадають, ой-ой. Перераховувати напрямки творчої діяльності Юрія Любарова можна довго. Але що найважливіше для артиста? Звісно, це реакція публіки. Сьогодні заповнилася, в общем-то, така жива атмосфера. Дійсно, одне діло, коли слухаєш Йосича просто где-то вдома за ноутбуком во время роботи, друге діло, коли він тут в метрі від тебе видає шедеври, щось з грустинкою, щось зі смішинкою, где-то зі словцом, і це дійсно здорово. На сьогоднішнє таке мероприятие з удовольствием прийшла, тому що вже дуже давно не слышала, знаю так же само, віртуально, скажімо так, общаємося більше, ніж вживую. Тому сьогодні отримала море емоцій від його стихов, від його пісень. Юрій Любаров каже, далі буде. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Дитячі змагання, боротьба за стрічку, за айкідо відбулись цими вихідними в Миколаєві. Організатори називають цей спортивний захід заохочувальним. Участь у турнірі взяли понад сотню дітлахів. У цих змаганнях немає бійки, а тому є можливість оцінити дію та спритність суперника. І навіть без бою виступи маленьких спортсменів виглядали доволі ефектно та видовищно.
У обоих участников за спиной размещены две ленточки разных цветов. Задача одного из соперников, любого, на ловкость, на силу, забрать ленточку за спины партнера. Оценочная система баллов идет, ну, вытянутая ленточка – это один балл. Кто больше за определенный отрезок времени занял количество баллов, тот и занял, перейшов в следующий этап. Учасники – діти віком 8 та 9 років. Та найцікавіше те, що в змаганнях поруч із хлопцями брали участь і дівчата, які виступили не менш видовищно. Дівчатки дуже добре борються. Дуже добре, дуже ефективно. Дівчатки достатньо на хорошому рівні в цьому віці можуть показати хлопцям, що таке сопротивлення, опора. Зазвичай заняття приходять в ігровій формі, аби вони були цікавішими для дітей. Так вони краще сприймають інформацію, швидше схоплюють, а тому результати не змушують чекати. Ми допомагаємо дітям, ми встановлюємо їх особистості, ми розвиваємо їх як і морально, духовно і фізично. Коли у дитини є щось за спиною, є що захищати, він може це захищати ефективно, достатньо. Тобто на рівні психологічному він буде захищати в дальнішому себе, сім'ю, країну. Тобто те, що у нього стоїть за спиною, він розуміє, що він що він може захищати. Маленьких вояків прийшли підтримати і батьки. Турнір виявився тяжким, проте учасники були у захваті. Тяжело буває, але все одно як-то треба вірити, що ти виграєш, або все одно треба вміти програвати. Турнір пройшов у дружній та веселій атмосфері. Та попри це, дисципліна для маленьких спортсменів на першому місці. Слова тренера та вчителя для них закон. Євгенія Голуба, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Таким був понеділок, 24 жовтня, і це всі важливі новини на сьогодні. Як події розгортатимуться завтра, ви дізнаєтесь на телеканалі «Миколаїв». Тож до зустрічі!